Поздравлення! Далі вам покажемо, як треба реєструвати нового члена в пакеті Faberlic. На зачатку треба прийти в свій особний кабінет, інко видимо тут свою реєстраційну штивілку на приїмок, гремо на персонал профайл. Тут видимо реєстрація. І кай робимо? Робимо приїмок. Ім'я, дату рождения, пол, потім мобільна телефонська штивілка, державу зберемо. Так, Словенія. Потім емейл. Наслов. Тут треба домашні дати наслов. Острізну державу зберемо. Словенія. Потім катера регія. Чи не познаємо катера регія, легко втіпкаємо саме місто. Найпокрай. І нам автоматично прийде. Потім вулиця. Вулиця Міра. Так, штивілка дома. І кода. Найбо Анна. То і то, все робимо за реєстрацію. Сюди ще інкраду приглядаємо, чи все в ряду. І реєстрація нам є успіла. Тут маємо нову членицю, реєстраційну штивілку нейно. І на телефон ви б добили сполучили, де маєте нову членицю. Нова члениця подобила на телефон такшні податки. Тут має свою реєстраційну штивілку, потім гесло. І верифікаційна кода за активацію свого рахунку. Та верифікаційна кода гре тут нотар, саме підтвердіть її, і нова члениця має активірований свій рахунок на Faberlic.